Життя Марії Приймаченко в 10 фактах. Скорочено. Христина Мельник. Марія Приймаченко народилася, за різними даними, 31 грудня 1908 або близько 12-13 січня 1909 року в селі Болотня на Київщині. За своє 89-річне життя створила понад 650 робіт. У своїх роботах зображувала чарівних тварин, квіти та сюжети із селянського побуту. Картини художниці демонструвалися на Всесвітній виставці в Парижі, а також побували у Варшаві, Софії, Монреалі, Празі. Сьогодні картини Марії Приймаченко оцінюють в десятки тисяч доларів. Проте все життя художниця прожила у скруті. Щоб не плакать, я сміялась. У 7-річному віці маленька Маруся тяжко захворіла. Усе життя мисткиня переживатиме страшні болі, перенесе не одну операцію і практично на всіх фото буде з милицями. За спогадами сучасників, саме неможливість сповна працювати у полі з родиною дала дівчинці вдосталь вільного часу, і вона почала малювати. Порося за малюнки. Серйозно малювати Марія почала у 17-річному віці. Вона знайшла синюватий глей, яким розмалювала власну хату. Вчинок дівчини припав до душі всій околиці. Незабаром її чекало перше замовлення. За розмальовку хати сусідів Марія отримала винагороду – порося. Згодом саме це порося допомогло усій її сім'ї вижити в голодні часи. І ще трохи фактів. Марія Приймаченко ніколи не брала грошей за картини. Вона їх лише дарувала. Щоб заробити грошей, вона шила весільні сукні всій окрузі. Мисткиня однаково вправно малювала обома руками. Марія Оксентіївна мріяла зібрати митців і розмалювати будинки в містах. Цвів би не лише садами Київ. Будинки сміялися б до людей. Марія Приймаченко також творила ілюстрації до дитячих книжок. Син Федір, юнуки Петро та Іван також стали художниками.